Звичайні акумулятори і автокамери – це те, що чи не найчастіше виходить з ладу під час бойових дій в зоні АТО. Тож коли Всеукраїнська спілка автомобілістів, яка об'єднує сотню тисяч власників автомобілів і мотоциклів в Україні, запропонувала допомогу, військові попросили саме такі технічні засоби. Окрім того, і спецобмундирування, яке нині не дешеве, та добре захищає від вітру, холоду і дощу. Тому що ця форма виконана, а саме правильно розроблена. Вона тримає віталку і вологу, вона стійка до пошкоджень фізичних, тобто в ній дуже добре бігати, виконувати бойові завдання. І крім цього, вона тримає пориви вітру. Це форма гірська, військова форма, вона дуже-дуже добре розроблена. Автомобілісти допомагають військовим давно, та кожна обласна організація робила це на своїй території. Однак цього разу на президії спілки вирішили зібратися разом і підтримати один з найкращих військових підрозділів – 95-ту окрему аеромобільну бригаду. Хто вам сказав про ці потреби? Ну, про потреби ми дивимося в телевізорі, і ми знаємо, що наш є така 95-та бригада, яка участвує в АТО. І хотілося б, щоб і цей день, і наступні були добрими і мирними, а для того, щоб вони такими були, нам потрібна сильна професійна армія. І ми от колеги зібралися для того, щоб надати посильну допомогу. Військові, які приймали допомогу від автомобілістів, щиро вдячні за підтримку, адже усі ці ніби звичайні речі вкрай потрібні армії. И все, что здесь мы можем видеть, все очень необходимо и все очень актуально на сегодняшний день. И от нашего командования, от личного состава хотим поблагодарить Всеукраинское общество автомобилистов. Спасибо вам большое за помощь. Удачи вам, благодаря чтобы наше войно помогло вам нести службу. Благодаря таким вот организациям, людям, волонтерам. Сейчас вооруженным силам намного легче вести боевые действия и находиться в зоне АТО. Благодаря этим людям техника ездит, люди одеты. І накормлені. Тим часом представники Всеукраїнської спілки автомобілістів запевняють, не збираються припиняти підтримувати учасників антитерористичної операції і надалі збиратимуть допомогу для правоохоронців і військових, які несуть службу на сході України.